Вашингтон-Пост написав доволі такий скептичний матеріал стосовно настроїв української армії. Там журналісти поспілкувалися з українськими захисниками. І взагалі, які вони роблять висновок, через нестачу піхоти у Збройних силах на передовій падає бойовий дух і є страх, що фронт розвалиться. Крім боєприпасів, українським військам бракує піхоти, новобранців мало, бійці на передовій виснажуються і занепадають духом. Що ви можете, пане Селезньов, на це сказати? 2 роки повномасштабної навали. Чи може за цей проміжок часу статися фізична та психологічна виснаження? Відповідь очевидно так. Чи відбувається належним чином ротація на передовій? Так, ротація відбувається, але чи завжди дотримується принцип справедливості? Є так само серйозне питання. Я думаю, що той конфлікт, частина якого стала публічною складовою між Верховним Головнокомандуючим та Головнокомандуючим, в тому числі пов'язано з тим, що є певні часто необґрунтовані та не безпідставні рішення, в тому числі військового керівництва нашої країни. Звісно, що питання відновлення, питання ротації, питання вчасного та повноцінного матеріально-технічного забезпечення наших передових підрозділів є ключовим фактором, який дозволяє нам бути ефективними на полі бою. І звісно, що проти цього фактору працює маса інших причин та обставин. Це і брак ресурсів, які спроможні виготовляти підприємства українського оборонно-промислового комплексу, це і певні зволікання з поставками військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, але це і певні нераціональні рішення адміністративного, керівного характеру, кадрового характеру. Все це призводить до виникнення кризових ситуацій, бо буквально пару прикладів. Не завжди ефективні та скоординовані дії керівників тактичного рівня на Куп'янському напрямку дозволяють нам бути впевненими під час ведення оборонних боїв. До прикладу, минулого тижня ворог мав просування в районі Сінківки, але не тому, що він настільки мужньо та героїчно діяв, а тому, що ряд наших командирів допустили не дуже обґрунтовані рішення, які призвели до того, що ми втратили частину наших позицій на цій ділянці фронту. До того, що тут зараз може бути чимало дискусій, наскільки ефективно було відпрацьоване кейс створення інженерних фортифікацій в районі Авдіївки. Бо там, де у нас створена потужна мережа тих самих інженерних фортифікацій, ворога не має жодного шансу щодо просування вперед. Там, де цей кейс не було реалізовано зі 100% ефективністю та вправністю, там ворог має успіх. Тобто не завжди успіх ворога на полі бою полягає саме в його здатності реалізувати ті чи інші місії. Часто-густо це стається внаслідок помилок і командирів, і відповідних військових керівників, і певних організаційних та кадрових рішень, зокрема. На це так само треба зважати, що робити. Ну, насправді є визнаний усіма країнами, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО, протокол. Протокол так званого постопераційного розбору. Це коли після проведення тієї чи іншої військової операції здійснюється детальний розбір. Що було зроблено вірно, що не дуже, які висновки треба зробити, і що треба зробити на перспективу, щоб негативних ситуацій не складалося саме в рамках реалізації таких алгоритмів задіяння особового складу, підрозділів і таке інше. Це насправді дуже важливо, і так само можу припустити, що це могло слугувати тому, що наше вище політичне керівництво може висловлювати незадоволення на адресу і апарату головкому, і на адресу апарату начальника генерального штабу. Бо війна справа раціональна, і ми маємо оцінювати діяльність кожної посадової особи щодо її ефективності та продуктивності її функціоналу. Бо якщо людина не спроможна реалізовувати ті чи інші місії з 100% ефективністю, може постати питання щодо кадрових ротацій і прийняття і рішень такого рівня щодо переведення на іншу посади та на інші напрямки. Це абсолютно нормальна процедура, і тут я не бачу жодної зради. В будь-якому разі ми маємо розуміти таке. Щоб не відбувалося, в тому числі в питаннях кадрової політики, всі питання мають, прийматися в законний спосіб. По-друге, вони мають бути спрямовані на посилення бойових можливостей українського війська і бути такими, щоб за визначенням комунікація щодо таких рішень чітко сигналізувала про таке.
рішення справедливе, рішення обґрунтоване і рішення на часі та раціональне щодо тієї ситуації, щодо тієї посадової особи, про яку йдеться. А от скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо під час бойових дій, отаких страшної війни, звільняється головнокомандувач, так саме верховний головнокомандувач звільняє головнокомандувача, чи має бути якесь пояснення, чому було прийнято таке рішення, чи враховуючи, що ми ведемо війну, ми відбуваємося, у нас є страшний ворог, не може розголошено бути там багато моментів стосовно цього питання? Ну, мені здається, що в Офісі Президента є дуже потужні комунікаційники, які знайдуть вірні слова, причому слова обґрунтовані, верифіковані і такі, які відповідають дійсності, для того, щоб пояснити українському суспільству, чому така ротація може відбутися. До речі, зараз ми говоримо з вами про певні такі перспективні чи речі, які можуть статися, а чи можуть не статися. Бо відповідно указу щодо ротації на посаді головнокомандувача немає. А отже, ми говоримо саме з вами в рамках концепції, чи може то статися, чи не може. Але в будь-якому разі так, комунікація дуже важлива, бо проваля по певних позиціях нашої комунікації, я маю на увазі між українським урядом та українським суспільством, створює дуже складні умови та створює дуже негативні наслідки, призводить до негативних наслідків. Питання ключове – мобілізація. Зверніть увагу, яке непереборне протистояння нині відбувається між українською владою та українським суспільством. Чому так? А тому що провалена комунікаційна кампанія. Чому я так стверджую? Тому що я був учасником та дотичний до процесу комунікаційної кампанії під час проведення 6 хвиль мобілізації в проміжок часу між 2014 та 2017 роками. І тоді так само бракувало ресурсів, була непроста ситуація на полі бою, але тим не менш політика One Voice, єдиного голосу, далася в знаки. Українське суспільство з розумінням сприймало нашу позицію, наше пояснення, роз'яснення, і це працювало. І до того, що було дотримано принцип соціальної справедливості. Тоді наші чоловіки, жінки, які призивалися в рамках мобілізаційних процесів, чітко знали, що вони призиваються до лав українського війська, проходять через відповідну вишкіл, отримують відповідне забезпечення матеріально-технічне. Вони знають, на якій техніці та в яких підрозділах вони будуть воювати, під проводом яких командирів. І знають, що після 12, можливо, через 15 місяців після призову на військову службу за мобілізацію, вони побачать указ про демобілізацію, і у разі, якщо не будуть прагнути укласти контракт на професійне проходження служби в лавах Збройних сил, то вони повернуться до своїх рідних кабинських. Зараз цього кейсу чи багатьох позицій немає, а це, відповідно, створює певні турбулентні процеси, пов'язані зі недовірою, а недовіра – це точно не той фактор, який об'єднує суспільство. І саме тут є на чим працювати нашим можновладцям, в тому числі представникам комунікаційних кампаній, щодо поширення відповідних інформаційних тестів. Тест, причому тест обґрунтованих, не безпідставних, інакше, знову ж таки, зневіра буде породжувати недовіру, і ми будемо мати дуже серйозні в цьому напрямку кейси і наслідки. Це було важливо почути. Спасибі вам величезне. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Дуже вам вдячна. Слава Україні! Не забувайте підписуватись на YouTube-канал, ставте нам коментарі, будь ласка, лишайте, і ставте лайки. Героям слава! Спасибо.